Тричі окупаційні війська обстріляли Харків із реактивних систем залпового вогню. Минулої доби мішенню ворога стали північна Салтівка та індустріальний район. Підрозділи ДСНС протягом доби здійснили вісім виїздів на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Так рятувальники виїздили на гасіння пожеж багатоповерхових та приватних будинків, господарчих будівель, сільгосппідприємств та музею. Найбільша з цих пожеж сталася о 23.10 на території Золочівської громади, де ворожий снаряд потрапив у літературно-меморіальний музей. Сталася пожежа, яка охопила площу 280 квадратних метрів. В ніч на суботу, через обстріли окупантів, горіла історична пам'ятка Харківщини музей Григорія Сковороди. Ось в що перетворилось місце, що входило в перелік найпопулярніших місць для туристів. Як зазначили у військовій адміністрації, хоч будівля вигоріла, найцінніші експонати музею врятовані. Їх у зв'язку з війною перевезли у безпечне місце. Тим часом українські військові, які стоять на обороні Харкова, не зважаючи на ракетні удари, тримають свої позиції. Більше того, їм вдається звільняти села від ворожих військ. Так у п'ятницю були деокуповані ряд населених пунктів на Харківщині: Українка, перемога, Федорівка, Шестакове, Олександрівка та частково черкаські тяжки. Більше того, Збройні сили України мають успіхи і на Ізюмському напрямку. І так буде з кожним га черті. За даними Генштабу, на Ізюмському напрямку противник веде розвідку. По іншим намагається зупинити контрнаступ української армії. У районі населених пунктів Циркуни та Руські Тишки окупантами здійснено підрив трьох автомобільних мостів з метою уповільнення контрнаступальних дій підрозділів сил оборони. Ось свіжа мапа лінії фронту. Українські військові суттєво відтіснили ворога від Харкова. Свою аналітику. Оприлюднив і Американський інститут вивчення війни. Українські сили зокрема відвоюють територію вздовж широкої дуги навколо Харкова, а не зосереджуються на вузькому ударі. Це вказує на здатність розпочати масштабніші наступальні операції, ніж ми спостерігали досі під час війни, оскільки українські сили переважно відвоювали околиці Києва після російського відступу, а не у великому контрнаступі. Тим часом противник зазнає суттєвих втрат. Так, з початку війни зсу ліквідували вже понад 25 тисяч особового складу російської армії, майже 200 одиниць авіамашин та понад 1120 танків, і це лише частина списку бойових втрат противника. Леся Купелюк, Харківські звісті.